Візьміть із собою сертифікат учасника ЗНО, документ, зазначений у сертифікаті, паспорт, ID-карта тощо. Запрошення перепустку на ЗНО, 2-3 ручки з чорною пастою, воду в прозорій пляшці без етикетки, медичну маску або респіратор, у якій ви доїдете до пункту тестування, персональний антисептик. Маски видаватимуть на вході до пунктів проведення ЗНО. Перед входом на тестування пройдіть термометрію та оцінку наявності респіраторних хвороб. До тестування допускатимуть з температурою не вище 37,2 градуси, без ознак респіраторних хвороб, із захисною маскою або респіратором, які закривають ніс та рот. Якщо у вас є патологічні стани або фізіологічні особливості, які зумовлюють підвищену температуру, або ознаки, подібні до ознак респіраторних хвороб, візьміть про це довідку в лікаря. Не утворюйте скупчень людей. Дотримуйтесь дистанції 1,5 метри на вулиці та в коридорах пунктів тестування. Перебувайте у масці або респіраторі. Прямуйте одразу до своєї аудиторії або санітарної кімнати за потреби. Мийте руки до тестування. В аудиторії ви сидітимете на відстані не менш ніж 1,2 метри відносно інших учасників. Респіратор використовуйте протягом всього тестування. Захисні маски змінюйте кожні 3 години або якщо маска забруднилась чи стала вологою. Пам'ятайте про гігієну. Помийте руки з милом. Використайте антисептик, що є у приміщенні пункту тестування. Виходьте із будівлі відразу після завершення тесту. Викиньте маску до спеціального контейнера з написом «Використані маски на виході з будівлі». Дізнавайтесь актуальну інформацію на сайтах Міністерства освіти і науки, Міністерства охорони здоров'я та Українського центру оцінювання якості освіти.